Тарас Григорович Шевченко. Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні. Чи хтось згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими, і неоплаканий своїми, в неволі, плачучи, умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні. На нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молися, сину, за Вкраїну. Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві, і вогні її окраденою збудять. Ох, неоднаково мені.